сьогодні ми вибралися на Закарпаття. А саме в одну таку дуже попсову точку, яку всі називають туристичний магніт Закарпаття, як Навіський замок. Звичайно, ми розуміємо, що ми кажемо, що ми лазимо по таких місцях, які маловідомі. Але все ж таки Навіський замок — це таке місце, яке оминути просто неможливо. І воно варте відвідин, тим більше воно під Ужгородом. Так що пропоную йти з нами на екскурсію в Навіський замок, як екскурсію, невеличку прогулянку. Для тих, хто дивиться наш перший, нагадую, що в мене з каналу «Два городка. Подорожі й пригоди». Запрошуємо підписуватися і відправлятися з нами в актуальні подорожі та цікаві пригоди. Що ж, пішли! Не знаю, наскільки добре видно на відео, а вон, бачите, відніється вежа Невицького замку. Це ціль нашої мандрівки сьогодні. Сьогодні ми з Оксанкою разом. Сьогодні ми з Оксанкою йдемо вже разом. Вирішив, що це не дуже така чудова ідея, коли хтось один знімає, а другий лазили. Робимо в такому новому для нас форматі. Ми знімаємо свої бузі. Оксана, скажи привіт. Всім привіт! Ми йдемо до Невицького замку. Скоро там будемо. Як виявилося, тут стільки комарів, і вони такі щасливі нас бачити, що це капець. Он в ту сторону. Десь там Невицький замок. От звідси ми прийшли. Місця тут прикольні. Ми так піднімаємося. Дивимося, такі от скелі. Дорога до верху. Яка веде до кафе. Десь скористаємося. Загалом виглядає неймовірно круто. Взагалі дуже мальовниче, дуже класне місце цей замок. Обов'язково всім раджу для відвідин. От таке буває з бідними ползунами. Так вилазиш, переходиш дорогу. Тут тебе машина шмяк. Нещасна саламандра. Нещасна. І такої. Да. Як виявилося, тут комплекс верховина, прохід заборонено, є такі от всячі стежки для людей. А так все загорожено, все перекрито. Якщо ти простий смертний, ти до замку так просто не попадеш, облазь по такій от всячій стежці. Тому що це все перекрито. Такі от вони хроніки туризму в нашій країні. Так нас туристів люблять, так нас все для туристів зроблено. Це скільки території огорожено. Вже важко було пропускати, що туристи такі небезпечні. Питання риторичне. От так, такими от псячими стежками ми фактично вже й прийшли до одного з туристичних магнітів Закарпаття. Невицького замку. Скажу так вам, замок, як завжди, виглядає круто, тим більше цього року. Тут зробили таку невеличку а-ля реставрацію. Вже виглядає не так страшно. Зараз ми підемо всередину. І робиться. Дивіться, як круто. Яруси зробили. Цікаво, чи нам вдасться сюди вилізти. Тут перекрили дах також і гонту. Клас, коли ми тут були, тут стромно було. Зараз десь лавочки є. Зараз десь вішто, якщо тут якась решітка. На дверях і нам прийдеться брати замок штурмом. Платити за вхід. А який це за вхід плата? Блін, велопарковка. Я уявляю, як ти лізеш через це все на велопарковку. Це як насмішка, блін. Що, йдемо всередину в замок. Ну реально, велопарковка як насмішка. Тому що ми з Оксанкою великами їздимо, ми просто трішечки уявляємо, як це. Тягнути валок на своєму горбу. Йохали. Ух ти. Ну як завжди, вистав бере своє. Трішки все заросло. Але все рівно. Йдемо гуляти по замку. Ух, дивиться на колишні краєвиди.
Невицький загон. Оксанка, як завжди, вирвалась вперед. Вона просто любить попати. Та й такое. Дивіться, внутрішній двір. Двері закриті. Всередину не попадеш. Шкода, шкода. І такой. Якийсь, певно, підвал був. От. На колодку. Плакала наша ідея. Попасти всередину. Якого милого тоді це все робилося. Екскурсія. Ще що? Йдемо подивимося, який вид відкривається з бійниці. Йо-хо-хо. Зараз Діма може хльопнутися. А, ліс. І замок ось. До перемикатися ми скоро включимося. Називається «Штурм замку». Задом наперед. Яка черепашка-ніндзя? Диверсант, асасін. Як ви поняли, хто в нас двох лазить по стробах? Нашій команді відповідає за строби. Оксанка! Подбувся. Внутрішній дворик. Це і двері, та вежу. Закриті. Найбільше обом сьогодні. Видно Ужгород. Друга вежа. Оксанка. Кажу, найбільше обом на сьогодні це те, що закриті двері. Ми не зможемо потрапити на вежу. Це б було круто. Видріпатися. От, як це називається? Колодка. Самі більше було. Хочеться всередину потрапити. Нам ж, бляха, сходить, цікаво, краєвид гарний. Тільки мушу сам довольствуватися оцим. Внутрішнім двориком. Який теж виглядає класно. А це зовсім не. Дивіться, яка краса відкривається з Невицького замку. Вон до воді віддається Ужгород. От прямо ближче село Невицьке. І Кам'янка, вроді би, до якої ми їхали, яка не ближче до замку. Але кажу, звідси такий класний вид на долину. До речі, в Ужгород ми також поїдемо. Сам замок. Сонечко, яке нас сліпить. Вежа, куди буде потрапити. Ну, така от поїздка. Не завжди все відвідаєш, не завжди все побачиш, не завжди на все встигнеш. Але й те, що є, воно класне. Певно, самий знаменитий ракурс на Невицький замок. Ну, можливо, не самий знаменитий, а один з двох самих знаменитих. З цими двома вежами. Як бачив, тут і класний оглядовий майданчик, на нього ми, як завжди, не попали. Трошки будемо прощатися, вибиратися в Ужгород, писати нове відео, подивимося, що до нас вийде. Та й от такої. Ну, бачите. Також є інші вже туристи. Колись буде, напевно, гарна фотка. А так ми спускаємося. Взагалі чітко. Полого. Пусто. Прикольно. Вон так то. Ми спустилися за 10 хвилин, а піднімались хвилин 40. А ми з Ксенією завжди так лазимо. Дикими дорогами. Та й такої. Такою була поїздка наша в Невицький замок, а з вами був канал «Два городки». Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей, друзі! Всім щасливо! Всім па-па!